От з моменту, коли до нас прийшов гострий респіраторне захворювання, дезінфекцію ми проводили методом протирання дезрощинами поручнів та сидінь. Після введення карантину по китайському коронавірусу ми проводимо санітарну обробку салонів методом порощення, дезрощинами. З розрахунку 150 мл на метр квадратний. Експозиція 30 хвилин. І змивання дезрощинами. Раз на день обробляють? При заїзді. На кінцевих зупинках там оброблюють методом протирання поручнів та сидінь. А протирання що використовують? Бланідез актив 0,1%.